З початку епідсезону на Сумщині почали фіксувати зростання кількості захворілих на COVID-19. Переважно у групі ризику – люди старшого віку. Темпи зростання ковіду, вони набагато вищі, аніж інших гострих респіраторних інфекцій. З початку епідемічного сезону, тобто фактично за 2 місяці, померло з ковід, людей, які були хворі на ковід, 16 осіб. Із них 15 – це люди, ті, кому за 65 років. Ці люди, як правило, вже мають якісь супутні захворювання. Їхній фізичний стан організму, він не настільки ідеальний для того, щоб справитися з будь-яким агентом, інфекційним агентом, який потрапляє в організм. Усі ці померлі від ускладнень ковіду люди не були щеплені, зазначають медики. Вакцинація ж, говорять, може, якщо не вберегти від вірусу, то полегшити перебіг захворювання. Рекомендовано проводити також щеплення, крім осіб зрілого віку, також тим особам, які для яких найбільш небезпечним є це захворювання. Тобто незалежно від віку, в яких імунна система з якихось причин, вона не може дати повноцінну, адекватну відповідь на збудника. Це вагітні. Для вагітних також немає протипоказів. Вакцина на Сумщині є, кажуть лікарі. Вакцинуватися можна безоплатно у сімейного лікаря або без підписаної декларації та попереднього запису безпосередньо у пункті щеплення. Говорять, людей похилого віку серед захворілих найбільше, проте саме їх найменше серед тих, хто робить щеплення. Майже половина цього континенту, цих осіб, вони отримали перше щеплення. Це як начебто і непогано. Але якщо говорити про повний захист, а про повний захист ми говоримо тоді, коли людина має 3 щеплення. Повний курс щеплень має дуже мала кількість людей. Це десь 15% приблизно від всіх осіб 60+. Щодо вірусу грипу, він вже зафіксований у західних областях України. Для профілактики лікарі так само радять робити щеплення. Вакциновані проти грипу, вони не хворіють на грип. Вакцинація на сьогоднішній день доступна. Найбільша кількість вакцинованих – це в Сумській територіальній громаді і Кролевецькій територіальній громаді. Щеплення ефективні проти грипу, їх варто робити. На Сумщині лабораторно підтверджених випадків захворювання на грип у цьому епідсезоні немає. Новини СТС.